Ой, да, давно не було шедевральних ігор по Соніку, да. Варнінг, так, внимание, ця ігра, демо. МФА, да мені насрать. Стрім МФА, гейпл, ще й не отметил. Ну, потім отметил уже. Чел, Sonic. 0.60 FPS? FPS? Блін. Настройки можна? Ніхера в такої ігри настройки. Ні, опять? Чо з курсором? Evil. Злий. Норм злий. Потейлз. Яїчки. Яїчки. О, музика Спанч Боба переділена, так? Чо за хрень? Чо за... Блін. Чо за нахрен? Я извиняюсь, що за... Stupid що? Stupid jump self, понятно? А, я думав це про... А, тут... Я думав це просто один цей кружок світлий. Пригає. Ну там незамітно на фоні зливається. І що происходить? Challenge 5 lives. Хереть можна. Може ще щось нажать? Може ускориться, ні? Можна спіндеш? Ні. Ну і типа алло. Ні, назад я не пойду. Hello, I'm Mario. Це Маріо? Угу. У Маріо взорвалась... У Маріо... да. У Маріо взорвалась башка і з нього вилітає кетчуп. Нормас. Купа здох. Якийсь Маріо корішній здох. А що вони тут роблять в ігрі про Соніка у мене опит? Чо, я пригати не можу? А, можу. Що за хрень? Це просто шедевр. А довго? Вже, блін, скільки йду? Почти, не знаю, 2,5 минут. Алло? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, дуже інтересно, в общем. Не колець, нічого. Нот... Що, нот... Да, я согласен, не круто ходить. Не крутий ходячий симулятор ходьби. Не очень, да, не очень. Ну алло, ну сколько? Ай, спать. Стоп, у мене музика. Що з мікрофоном? Юперний балет. Так, мікрофон. Мікрофон. Все? Все? Т-Р. А, все ок. Чо, може... О, стоп, може кляснуть? Ось, сюди. Тейлз, не хочеш цей щось? Я не знаю. Evil. Ні, ну, цей шедевральний просто курсорчик. Боже, как тупорила игра. Все? Все? Боже, автор бешен. Наконец-то все зацикнулось. Вау. Соник, ты с тобой все хорошо, Соник? Соник, что за хак? Хек пишете через Е, англійську Е, тобто нашу Е. Е, хех. What the heck? Sonic, what the heck? Хак. Хек. А, хек. Ну, блін, це одне і те саме. Хек і хек. Ну, що за хек? Що за хак? Ти, бро, думаєш, що він страшний. Я уб'ю типа Тейлз. Насрать мені, що ти сказав. Здохне. Ні, я не хочу. А, я йшов, щоб здохну, да? 3,5-4 минути, да? Заткнись. А, все, заткнусь.
Ну ты барон. Допогано, ти захочеш попробувати. Що тут Маріо діло, у мене вопрос? Що тут вообще происходит? Вообще, боже. Що тут происходит? Сонік. Наконец-то, це демо. Все, закончилось це гамно. Да. А, все. Ну і друга гра, да. Sonic Exe Spirits Monster. Що написано? Еранда. Ёперный балет, что? Кіра, там на якомусь вообще непонятному язику. Надіюсь, гра буде на нормальному? На англійському? Sonic Exe Spirits Monster. Да, такое. Ой, да блин. Окошечко настроим. Так, музики нема, да? А чого вибирати персу? Ну тут нема на кого вибирати. Ну це Sonic. Угу. Офігеть. Блін, прикольно. Ну я знаю, що це типу цей Sonic, як там, World Maker, щось. Я не пам'ятаю, як називається, но, блін. А, ну да, я знайшов шедевральну ігру. Це точно Екзе? Це Starlight Zone? Starlight Zone, да, вроді перемікс, мікс, ремікс. Що происходит? Блін. А, я думаю, здох. О. Там цей. Сумруд хаоса. Так, спрайти Sonic 3. Хорошо. Йес, взяв. Хорошо, тепер треба вибратися отсюда. Так. Опа. Та йошкін кот. Офігеть, краб там по воздуху ходить. Ну, чи по воді, чи по воздуху, хіре. Та йо-моє, я не маю. Ні, він взагалі скось ходить, скось текстури, скось взагалі нахуй все, йому не срать. І я не можу вибратися отсюда. Єс, наконець-то. Так. Що відбувається? А Екзе буде колись? Що за нахрен? Екзе? Куди мені сюди? О. Що з Boss Battle? Да, а де Екзе? Spirits Monster, Sonic Exe Spirits Monster, де Exe, де Spirits і де Monster. Spirits Monster, якесь названня таке дебільне. Та я не можу... Та ти, блін, валід. Sonic, ти що, вообще баран? Наконец. Ні, ну це вообще шедеврос, да? І чо мені? Ой, куди погнав? Ну. Блін, чо? Це точно як заігра? Ну, написано Sonic Exe Spirits Monster. Я не знаю нічого. На обложці був Sonic Exe. Серйозно. Автор, ти що, вгораєш? А де Exe? А де Exe? Що я скачав? Що за хрень? Ну, ладно, ладно. Я даю ігрі ще один шанс. Не треба здаватися. Може тут щось є? Ну, може є? Я просто не можу знайти. То Sonic Exe, да? Я ж не можу знайти, правильно? Я ж просто не можу його знайти, да? Я надіюсь, пожалуйста. Или я... Или в самом деле тут нема ніхера? Ні, такого бути не може. А автор, ти що? Ти прикалуєшся? Це не Sonic Exe, це гамно собаче, я не знаю, що це за херня. Що я скачав? І чо? Ну, допустим, то есть я щас упаду опять сюди на углу. А може там вниз? Стоп. Та іди нахрен. Ну, та йома, іди в нас. Та вниз, тут вниз можна, да? Или чо? А тут? І чо, блін? Допустим, я сдох. Вниз. Оп. О, вода. Я сдохну? О, а не. А. И чё, блин? Алло? Игра. Ты чё, прикалываешься? Ай. Да вы чё, угораете на меня? Я же отсюда не выбросься.
жопа. А. И чё, блин? Чё за хрень? На обложці даже Sonic XZ, чё за хрень это? Я даже ссылок не буду давать. Я не буду ссылок давать, не надо нахрен. Не надо, мне не надо, ты ссылки вам надо. Sonic XZ и A Mistake. О. A Mistake, да? Ну, 5 год назад. Блин. Ну, сейчас чекну. Mistake, блин, чи не Mistake. Adventure XZ, Sonic X. Sonic XZ и Mistakeful. Хирить троян. Спасибо. Заблокировать, да. Ну он нахрен. Спасибо, автор. Я так подозревал, что не то. Sonic XZ Adventure. Sonic XZ эпизод, что за нахрен вообще происходит на Game Jolt, что за херня? Что происходит? Sonic. Sonic XZ Android. Який Android? Я хочу не Android, мені надо на ПК. Emerald Demon the Game. Ну, я щось годне знайшов. Tales Demo. Щось годне, 2 года назад. Що то годне? 2 года назад, пожалуйста. Я тебе умоляю, ігра, будь нормальна. І будь не трояною, я тебе прошу. І чо, блін? Воно на чому зроблено? Клік-тім? Я надіюсь на клік-тім. О! Прикольно, чо? Так, хорошо, Sonic Lost... О, Lost World, да. Screen size, да? Алло? А. Щось нормальне буде. Та, сюди, Sega, Steam, блін. Надпись якось знизу розположить, типу, ну, неровно, не посередині. Угу. Все, можна чи пропустити? Sonic XG Emerald Demon. Ізумруд, демон ізумруд, або ізумрудний демон? Ізумруд демон, вообще. Інтересно, де Егман? А як пропускати діалог? А, вообще не як, понятно. Конечно, депресивную музыку из Соника 1 надо включить. Так она на NES, ой, на Сеги играла, на что я выстрел. На Сеги реально как-то он звучит, там мотив, ну и как-то типа там low pitch депрессивно звучит, там ёпт. О. Checkpoint. Грай, то опять босс. У вас, блин, привычка боссов делать на каждом шагу, блин. Я, не знаю, в Sonic Mania там, например, я не знаю. Я даже не знаю, что в игре будет, тут уже босс. Я-моё, ну сколько можно? Это в каждом почти Sonic X колись таки было. А, ну 2 года назад, что я ожидал. А, еще можно быть? Оп, на, получай. Получай, яйки, на. На. Я еще там стреляю. Пью. Ну, я же скажу. Где же говорю? Сейчас опять. А, все. Вот там Эмми, Наклз. А, нет, это не Эмми, это Наклз. И Тейлз, Соник. Ну, Эмми вроде. Нет, он не мой Эмми. Мне показалось, наверное, это Наклз. Наклз, Эхидна. Все. Это тоже Соник Экзайл, в кавычку. А, нет, жесть. Воу. Типа гіпноз? Вау, я ніколи не бачив таких ізумрудів. Чо дай та сам музика? Могли б поміняти там, я не знаю, ну... З любої гри просто, даже. Ну, даже не з Соніка, йо-моє. Атмосферно. Звуки, ой, імба. Блін, красиво. Угу. Соніка качі... А качі не нафіг. Tails демо написано. Де Tails? Я гуляю за Соніком, не... Чо нахрен? Привет. Бузбуст від цього пішов. Саундтрека Соніка 1, да. До самого першого. Бузбуст.
Вас дійсно юзнув. Що відбувається? Чого всі здохли? Це... Йомою. Офігеть, ну тут якось страшно. А це... Боже мой, Емі. А крім Саллі, там не покажуть мені. І що нахрен? Ну зломаний монітор, а чо? А тут можна було пригати? А, я думаю, я здохну, блін. Моніторчик. Моніторчик. А, крім буде, да? Крім шипах, да? 100%. Ну да, і чо, блін? І чо нах? І чо? А? Я думаю, здохну, блін. Не дають здохнути Саллі. Капець, що происходит? А це що? Руж? Капець, тут всі будуть? Тут даже Скордж буде зараз цей Емі, Блейз, Шедоу. Щось попер... Щось мені почка заболіла. Ні, нема. Ой, моя башка. Йоп. Здрасте. А Тейлз буде, ні? Наконець-то, Тейлз. Що, гулять? Странно, що Сонік не... Ще не... Що? Ще не прийшов, щоб поїсти. Чирі дух, що діалоги самі скіпають, я маю. Опять та сама музика, скільки можна? Ну юзнув би, я не знаю там. І Соніка 2-3, ну скільки Соніка частей є? Чо, блін? Ну, може, блін, надоїло. Подивіться. Без бусту було б. Було б лучше, якщо б зараз включилось теж. Зараз буде, зараз... Що? Це животне здохло, ну хто б Хекман не мог зробити. Так тут не тільки животне, тут з дому, то мотобот, ботожук. Йоперний балет. Чи тут мотожуки валяються? Так, пружина. Не нравиться мені пружинки. Ну блін, ну стрьомно. Два ночі, що я валяю в два ночі, капець. Так, сюди, оп. Ти чо, бара... А як? Не понял. Понятно. Хтось Тейлзу уменьшив скорость, походу, в цих... В настройках... Оце... А чо за музика? Чо за музика? Сонік... Немного животних всіх... Сом, шо? Немного животних убив. Убийц, шо? Тез бігом. Убігай, киллер тут. Но. Не волнуйся, я з цим справлюсь. І справлюся. Убийця поблизості, охерень. Да, я даже не знаю, хто це 10 минут спустя. Надіюсь на... А, Наклз. Може помогти, що за охерень? Боже, торнадо зараз зірветься, треба пригати. Пригай! Я нічого не робив. Вау. Ну що, це треба робити, ні? Я половину ігру просто, ну, дивлюсь на екран, і діалоги просто скіпаються, лол. Я там ходжу вправо і все. Ого. Ого, як помінялось все різко. І що? І зараз шипи впадає там? Привет, хочеш поіграти з ним? О, це шрифт з Ленді Табіс 1 був, ні? Вимба. Ну, щось знакомо. Як я оказався в острові Ангелу? Блін, вода прикольна. Вода дуже прикольна, тут атмосфера вода. Мум, хвайва, вода імба. Мені не можна? Мені треба? Що-то я не пам'ятаю. А, мені треба воду, ні. Я думав перелітати там. Ой, куда? Нет, куда погнал? О, я надеюсь, тут время ограничено. Та ты... Мне везде прыгать? О, нет. Хорошо. И чё? Чё ты стал? Чё Соник не предупредил никого? Ах, птички поют, там взрыв. Ох, птички, да. Ох, блин, мурашки, вон чуть по коже. Мне не страшно, да?
Все, птички сдохли. Блин, жалко. А, даже такие есть, нихера себе. Ну, кстати, прикольная тема. Ни в одном Sonic XD не бачив, що огня. Що, які тебе ще можу. Ну, прикольно. Так, алло, я от йшов, і я телепортируюся обратно, лол. Ну, привіт, Тейлз. Де ж ти? Sonic, що відбувається? Чого острова не гнала? Вогні... Успокойся, біги, що ж за хрінь, чого так швидко? Іди сюди, Тейлз. Ну, іди сюди. Що? Тейлз. Та чого так... Блін... Ти чого ах... А як? Слушай, що робити? Що за хрень? Що за нах... Що відбувається? Так, що за... Що, блін, що? О, музика. Стоп, я хочу послухати, мені насрать. Вимба. А що робити? Та, десь я таке вже бачив, ні? Що я десь таке реально, от щось таке знакоме. Ну, я не знаю, де. I don't know. Баран тупорили. Та ти можеш швидше. Щось проснеться, мразотошця. Ти що, дебіл? Блін, ну Тейлз, ну ти можеш швидше, я тебе прошу. Ємать, пещера якась. Хірять можна. Мені треба спрятатися. Куда? Да шо, кус, шо, при, в смысле? А жизнь отняло? Охереть, жизнь отняло! А, и таймер... Ёп... Ёксель... Ё-моё... Так... Я случайно шесть на то класс... Да ты угораешь! У меня одна хп! Что за дебилизм? Стоп, я просто пролечу на дурак. Все, одна хп. Я не пройду все, я не пройду цю игру, це пісяц, це жопа. Охереть можна, там жизнь. Все жопа, да. І чо? Демо енд. Ой, шедеври, шедеври, я не буду ссылки даже оставлять, потому що це просто... Я не хочу, щоб хтось собі сломав всіх, як отакої, всіх фігню.